Привіт, друзі, я Дмитро Разумовський, це мій канал, блог Разумовського. Хочеться говорити про боротьбу з корупцією, про майбутнє нашої держави, про покращення життя людей. Але ми, знаєте, вже місяць отак твердо говоримо про можливу гарячу агресію Путіна і інформаційна підкачка по всьому світу відбувається, як він вже надоїв, ну просто жах і катастрофа. Другий П – це Порошенко, який втік з країни, а тепер ну, робить цілий цирк, серіал з того, як він повертається в країну. І теж треба про це говорити. І більше новин практично в нас немає, тому що вони захопили весь інформаційний простір. Ну, що маємо, то маємо, про те і говоримо. Але це вже, ну, от так от тут сидить по горло, знаєте, ситі оцим Путіном і Порошенко. І перше питання – далі відбувається інформаційна підкачка з боку Росії, що вони нібито готові атакувати Україну. Пісков заявив, що в Росії на кордоні з Україною дуже гаряча, серйозна ситуація, і Росія вимагає письмової відповіді далі від США і НАТО по їхньому ультиматуму. Ну, це абсолютно виглядає смішно, тому що вже всі практично на брифінгах відкрито сказали і послали Росію з Богом. І ультиматум абсолютно відкинули. І далі Пісков вимагає, говорить, що в них гаряча ситуація на нашому українсько-російському кордоні. Ну, це, напевно, на російсько-українському кордоні гаряча ситуація, тому що туди підводять війська. От остання інформація, іскандери туди підтягують. Але багато військових експертів зазначають, що реально в Росії є логістичні проблеми. І, ну, такий глобальний напад на Україну вони не зможуть вчинити. Ну, хіба хтось дестабілізує ситуацію в нашій державі, коли просто буде, ну, так як в Казахстані, тоді так вони зможуть атакувати. З'явилася інформація нашої розвідки, що в Горлівку завезли відповідні хімічні сполуки, їх можуть використати для провокації, про яку вже Росія зазначала хімічною зброєю, що нібито Україна там вчинила атаку хімічною зброєю на Донбасі, і одразу Путін поїде захищати своїх російських громадян, тому що, нагадаю, він там дуже багато, десятки тисяч видав російських паспортів. З боку США і Євросоюзу далі тривають консультації. Є, як каже пані Нуланд, 18 сценаріїв там, ну, знищення економіки Росії, вона про них говорити не буде, але вони консолідовані, тобто погоджені з Євросоюзом, погоджуються позиції з Канадою, з Британією і з іншими країнами, щоб, ну, якомога більше завдати удару Путіном при агресії. Але, як на мене, це все виглядає, знаєте, трохи смішно, ну, для Путіна. Тому що треба не удари завдавати, коли вони на нас нападуть, а треба працювати на випередження. От, вони там, ну, не виконують відповіді, не відводять війська від наших кордонів. Вести санкції, один пакет санкцій, потім другий пакет санкцій. Не смертельних, а ті санкції, які просто будуть впливати на якісь частини економіки. І тоді Путін, як гопник, і його ця компанія, вони однозначно задумаються. Ну, саме основне, щоб не було дестабілізації в середині країни, тому що це дуже важливо. Тому що якщо дестабілізуємо Україну, ну, Путін однозначно нападе або заведуть війська ОДКБ, ну і відбудеться те, що в Казахстані, хоча, ну, в Казахстані, як бачимо, є великий вплив Китаю, і Путіну прийшлось свої війська забирати. Видно було, що і Путін, і Шойгу не дуже задоволені тим, що їх заставили вийти з Казахстану. Наступне питання – це повернення Порошенка. Він завтра має повернутися. Вже є призначене засідання суду на 11 годину. Порошенко почав записувати відосики Зеленському. Це було під час виборчої кампанії. Ну, коли Зеленський записував Порошенка, Порошенко відповідав. Тепер Порошенко записує відосики і каже, от, для вас погана новина, Зеленський, я повертаюсь. Ну, подивимося, чи він приїде завтра на суд на 11 годину. Тому що от є інформація, що у Львові відбудеться акція біля нашого аеропорту, і акція відбудеться завтра на підтримку там з Порошенка, я так розумію, вона так не називається, але відбудеться вона десь в 3-й годині, тому, ну, це може бути такий крок, що він не в Київ прилетить, а у Львів. Хоча це може, знаєте, бути зроблено для того, щоб якось відвернути увагу від суда Порошенка, на якому, я прогнозую, йому дадуть домашній арешт, ну, тому що якщо Медведчуку дали цілодобовий домашній арешт, то чому його не має дати Порошенка? Хоча однозначно тиск завтра на суд буде, якщо Порошенко туди прийде. Що до його тих відосиків? Ну, знаєте, в мене, я подивився оце відео, почитав його інтерв'ю, вони всі однобокі, я не знаю, хто йому це пише, хто йому це радить, які радники на нього працюють, але, ну, абсолютно неадекватний текст. Спочатку там, для вас погана новина, я повертаюсь,
Потім ми маємо бути всі єдині перед загрозою Путіна. Потім говорить Порошенко, що от Зеленський атакує, корумпована влада Зеленського атакує, щоб знищити його телеканали, свободу слова. А потім говорить, що я їду в Україну не для того, щоб воювати з Зеленським, тому що ви, пане Зеленський, того не варті. Я їду, щоб воювати за Україну з Путіним. Ну, тобто спочатку він пару хвилин розказує, який Зеленський поганий, який він, як він його атакує, як він буде захищатися, що він не дасть знищити свободу слова, а потім говорить, що він не їде з Зеленським воювати, а їде воювати з Путіним. Потім він далі каже, що ми, як проєвропейська партія, будемо підтримувати всі європейські ініціативи, будемо голосувати за ініціативи влади, які будуть йти на користь України, і однозначно нам треба вступати в НАТО, але не можна забирати мої телеканали. Ну, таке враження, знаєте, що оцей текст писав якийсь психічно хворий. Або людина з яким психічним розладом, знаєте, що в нього дві особистості. Отаке враження і в Порошенка. Одна особистість нібито не хоче воювати з Зеленським, хоче, щоб всі політичні сили були єдині перед Путіним. Друга особистість хоче воювати з Зеленським і каже, Зеленський корупціонер, нищить мої телеканали, я цього не дам зробити. А потім каже, ні-ні, я їду воювати з Путіним. Ну, це якась, знаєте, неадекватна позиція. Я так розумію, що просто люди не знають, як серйозніше показати, що Порошенко повертається. Тому що і так всім зрозуміло, Порошенко реально після повістки перелякався, втік. Ну, який українець не хоче провести Різдво вдома? Ну, однозначно, всі ж хочуть провести Різдво вдома, а Порошенко був змушений сидіти в Польщі на Різдво, знімав там якийсь будинок, як пишуть телеграм-канали, що він не хотів бути в своєму казині, в своїй резиденції, однозначно, що хотів. Але він просто готувався, не знав, чи буде він повертатися. Тепер нібито він вирішив повернутися, нібито є план повернення. І чому цей план повернення після, вже свят практично, знаєте, в Україні період після свят. Так от, Порошенко повертається після свят 17 числа, таке враження, що парахаботи і люди, які на нього за гроші працюють, вони сказали, слухайте, Петро Олексійович, ви ще там в Польщі посидіть, тому що ж треба кутю з'їсти, горілочки трохи випити, а потім вже після свят приїжджає. І він приїжджає 17-го, і люди, напевно, так сидять, це я так припускаю, кажуть, слухайте, краще б він приїхав 20-го або 21-го, щоб вже ці свята закінчилися, щоб ми нормально відсвяткували, і це було набагато краще. Тому стежимо однозначно за цими подіями. Завтра буде цікаво, чи прилетить він у Львів, тому що ця акція вона вже анонсована. І є звернення до міської ради про те, щоб її проводити. Її буде проводити депутат від партії ПЕС Синютка, який обирався тут на кандидата в мери Львова. Тому дуже цікаво, для чого ця акція в 3-й годині, якщо Порошенко прилітає в Київ в 9-й і нібито має прибути в суд для обрання міри запобіжного заходу. Наступне питання. Вчора Шевченко, є в нас такий футболіст, всім відомий на весь світ. Він був тренером італійської Дженоа, його звільнили, і президент Зеленський написав, що Шевченко, Андрій, повертайся до України, тебе дочекають, іди працюй на Україну. І що там почалося в коментарях? Парахаботи накинулись на того Зеленського. Нащо нам той Шевченко? Нащо нам ти? Ідіть ви разом, їдьте за кордон. Нам тільки наш Порошенко потрібен. Туди-сюди, слухайте, люди, там майте совість. Шевченко – це людина, яка дуже багато зробила для України. Не любите ви того Зеленського. Пишіть йому в коментарях все, що завгодно. Пишіть, що ви любите Порошенка, що він найвеличніший лідер, який тільки зможе врятувати нашу країну. Хоча, як показує практика, ніхто його не підтримує. Абсолютно. Всі оці там брифінги, які були проведені, вони були проведені тільки у Львові. І були вони проведені людьми, і люди туди були запрошені, які афілійовані з Порошенком. Тобто і так на нього працюють. Тобто реальної підтримки немає. Нащо ви атакуєте цього тренера Шевченка, який тренував нашу українську збірну, який вивів її на Євро, досить достойно там виступили. І ви із-за того, що не любите цього Зеленського, ви ще й атакуєте Шевченка. Шевченко, знаєте, це людина, в будь-яку країну Європи ти не прийдеш, кажеш, що ти з України, і одразу говорять Шевченко, Шевченко, Мілан. Тобто всі знають Шевченка, тобто людина, яка робить Україну відомішою. А ви атакуєте його в коментарях через Зеленського, тому що ви так любите Порошенка і ненавидите Зеленського. Я так розумію, що це просто такий політичний момент, тому що повертається найвеличніший лідер, який не може зрозуміти, що він говорить, тому що він говорить одне, потім говорить друге, а закінчує третє. Реально повний дисонанс у його зверненні, можете послухати. Хоча не слухати, там нема що слухати. З вами був я, Дмитро Разумовський. Однозначно прокоментуйте кожне питання, поширте відео, поставте лайк та будьте здорові. І підпишіться.